Ми терпляємо, але не без мене. Дайте роботу! Під будівлею «Укрзалізниці» людно. З Вінниччини до столиці працівників Гніванського заводу привело те, що їм вже майже півроку не виплачують заробітну плату. У працівників Гніванського заводу спецзалізобетону нерви не залізні, тож приїхали у Київ вимагати заробленого. Борг по заплаті сягнув 12 мільйонів гривень. На підприємстві, яке виготовляє для залізничників шпали та опори, працює близько 400 людей. То, що продукція потрібна для залізниці, це факт. То, що ремонти залізниці потрібно робити і аварійні колії ремонтувати, це факт. Що не працює наше підприємство, тяжко цим об'яснити. Ми тоді будемо жити і будемо працювати. Уже надоїло терпіти, скільки можна терпіти, оце салатичне і зівається. Хіба це життя за 5 місяців без зарплати? Це ж ні, це ми тільки виживаємо. Ніщета, грань ніщети. А в кого діти маленькі, а хворіти нам не можна. А в кого навчаються діти? Робітники вимагали від керівництва компанії-замовниці назвати дати, коли вони зможуть отримати зарплату. І вимагали гарантій, що підприємство не зупиниться. Збереження підприємства і трудового колективу є пріоритет вирішення цього питання. Це «Укрзалізниця» також в наших реаліях має певні складнощі фінансово-економічного характеру. Керівники заводу таки домоглися діалогу з представниками «Укрзалізниці». Ті пообіцяли, антикризовий план буде готовий у середу, а борги працівникам почнуть видавати у понеділок. Буде розроблений план заходів і планується запуск заводу вже в серпні місяці. Я вам гарантії даю про те, що буде зарплата по квітень місяць включно виплачена до кінця цього місяця. Проте для певності мітингувальники пішли і до Кабміну, аби урядовці також звернули увагу на проблему гніванських залізобетонників.